some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass, and pretty soon all my troubles will pass. 'Cause I'm a shoo shoo shoo, a shoo shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town. Привіт усім, хто студіює. Сонячний листопад дарує не лише привід тішитись усміхненими обличчями перехожих. Цього тижня молодь міста подарувала нам кілька доволі цікавих інформаційних приводів. Про них і говоритимемо вже за кілька секунд. В ефірі молодіжна програма «Студія». Сьогодні у випуску новини молодіжного життя від колег-медійників, Хеллоуін по-криворізьки та школа молодіжного лідерства у педагогічному інституті та відеовітання від Європейського молодіжного парламенту в Україні. Буде цікаво, запевняємо. Перша рубрика нехай дещо навздогін, але менш цікавою від того вона точно не стане. Фрі-тайм. Криворізькі прихильники східної анімації та культури втретє проводять свій фестиваль. Цього року тематизували його по-особливому. Юлю, в образі кого ви, яка ваша функція сьогодні як організатор? Я сьогодні нахожусь в костюмі королеви міста Хеллоуін. Це непосередньо історія, яку ми на протягом вже 3 років, вона у нас якби є. Сценарій пишу я. Ці персонажі з'явились як-то в моїй голові совершенно спонтанно. Ну, от не знаю, як-то я побачила, кожен раз я міняю костюм. Тобто у мене залишається тільки основа. Це як парик і корона. Тобто це стандартний, це мій атрибут на фестиваль. Костюм кожен рік міняється. Также меняется сам сценарий и история непосредственно города. Мы придумали это, потому что приходят разные люди. Приходят маленькие детки, приходят взрослые. Но мне кажется, каждый хочет попасть в сказку хотя бы на один день. По всей Украине точно так же проводятся в больших городах. Есть в Дмитропетровске, в Харькове, в Крыму, в Одессе. Здесь тоже есть гости из Одессы, из Харькова приехали люди, из Дмитропетровска. Это мероприятие посвящается любителям просто восточной анимации и культуры. Чему присвятили сегодняшний свой фестиваль, самое свято Хеллоуин? Просто совпадает с датой ближе всего. Лично я его не отмечаю, как бы просто. Я понимаю, что это как бы не совсем наш, не славянский праздник абсолютно. Тут уже я сужусь к тому, что каждый, как бы, что, кто хочет, тот его отмечает. У нас просто совпало с тем, что подача совпадает, и поэтому взяли тематику. Якої думки про тематику фестивалю самі учасники, ми дізнавались без особливого страху, хоча інтерв'юєнти виявились. Безумно шляпні, «Колеса в стране чудес». Скажіть, такий костюм в тебе? З фільму сама шила, виходить. Все своє ручної роботи. Хеллоуін, свято кого? Хеллоуін, свято всіх мертвих, виходить, духа, відьму. Мумій і так далі, і тому подобне. Звідки така у вас інформація? Вікіпедія. Ну, взагалі, історію знаю, але більше таку її темну сторону. Це праздник всіх святих, всі душі виходять, щоб познайомитися з людьми. Це кельтське свято. Зараз воно дуже поширюється у нашій країні, на Україні, але дещо так. Не всі його підтримують, це свято, так як вважають, що воно більш язичське, з цих часів, а не християнське. Але католики теж його святкують. Настільки різні уявлення учасників фестивалю про Хеллоуін аж ніяк не збентежили його організаторів. Історію, яку переповіла королева Хеллоуіна, на сцені була далекою від справжньої. Тому візьмемо цей обов'язок на себе, слухайте і занотовуйте. Етимологія назви найстрашнішого та найвеселішого свята походить від скороченої англійської фрази «All Hallows Even». Так у 16 столітті називали ніч напередодні вшанування всіх святих. Тож не таке вже воно свято нечистої сили, а виходить, що навіть навпаки. Хеллоуін прийшов до нашої країни не так давно і вважатимемо не так і здалеку. Ірландії та Шотландії традиційно відзначалось в англомовних країнах Європи, а з кінця 20 століття ця традиція поглинула й інші країни Старого світу. З часом емігровані до Сполучених Штатів Америки європейці призвичайили американців до святкування Хеллоуіну. Деякі історики пов'язують виникнення традицій Хеллоуіну з кельтським святом збору урожаю – Самайн. Подейкують, що саме звідти пішла традиція згадувати померлих предків і на знак подяки їм завдалий врожай вирізати таких собі страховиськ з найбільшого овочевого плоду, що вродив, наприклад, гарбуза. За задумом древніх, такий символ, поставлений на поріг оселі, мав відганяти злих духів. З плином часу обличчя чудовиська зазнавало змін. Так, з екватора 16 століття всередину вирізбленого гарбуза почали ставити свічку, яка вночі наганяла неабиякого страху на перехожих. Найбільш розповсюджений символ свята Хеллоуін сьогодні виглядає приблизно ось так і має вже геть інше завдання – забавляти малят та розважати дорослих. Хоча дехто й досі вірить у магічні властивості цього неживого створіння. Варто сказати і про костюми, популярні в цей день.
Перший костюмований Хеллоуін зафіксовано на початку 20-го століття в Шотландії. Вигадали його як звичайнісіньку забаву та не забули додати до неї кілька лоскочучих нерви-легенд. Зокрема, про те, що не буде щастя тому господареві, який в ніч з 31 жовтня на 1 листопада відмовить дитині у костюмі злого духу чи іншого чудернацького потойбічного створіння дати солодощі. Вірити у забобони чи ні – ваше святе право. Власне, як і вирішувати, святкувати Хеллоуін чи ні. Хоч косплеєри, прихильники костюмованих ігор і святкували його, та про рівень аматорства номерів, представлених на розсуд нечисленних глядачів, змовчимо. Бо ж раптом ці милі відьмочки опівночі як сядуть на мітлу. Правда ж, вам теж зовсім не страшно? Ми тієї ж думки. Вампіри і вурдалаки – це для двієчників. Усі, хто з нами – винятково відмінники. Ви ж з нами? До слова про навчання. Неформальне. Два тижні тому студія анонсувала набір у школу молодіжного лідерства педагогічного інституту. Наскільки продуктивний був набір і з чого почнуть навчання майбутні лідери, ми вже готові розповісти вам прямо зараз у наступній рубриці. Поки на сцені виховують лідерів сценічного руху, завдяки традиційним оглядам першокурсників, іменованих студентською осінню, профспілкова організація інституту розпочала проєкт, по завершенню якого лідерів громадського руху має стати суттєво більше. Ми сьогодні започатковуємо цікавий захід, а саме школу молодого лідерства. Суть цього заходу, суть цієї школи полягає в тому, щоб відібрати найбільш активну частину нашого студентства і провести певні курси, певні практичні заняття, певні тренінги з тим, щоб започаткувати в них молодіжні певні лідерські якості, певне уміння організовувати громадську роботу, уміння проявити себе на теренах нашого педагогічного інституту. За підсумками цієї школи вони будуть ще більш свідомими, ще більш мотивованими. Це учасники, які пройшли певний відбір, тобто це не випадкові люди, і вони, я сподіваюся, отримають, по-перше, задоволення, а по-друге, велику користь з тих занять, з тих знань і вмінь, які вони винесуть і опанують протягом цього навчання. Припустивши, що така школа могла б існувати років з 10 тому, директор вишу зізнався. Мені хотілося, щоб мене навчили, по-перше, відповідальності, любові і патріотизму до свого навчального закладу, до своєї альма-матер. А от чи достатньо поінформованими виявились всі студенти вузу, дізнавались перед початком конференції. Скажіть, будь ласка, хто такий лідер? Лідер – це людина, яка заводить натовп і веде за собою. Лідер? Я не знаю, хто такий лідер. Лідер – це людина, яка займає найвищу позицію. І все. Чи знаєте ви, що в вашому інституті спочатку наступного тижня проводитиметься така школа? Так, чули про це. Чому тоді не берете участь? Ми зараз дуже зайняті, але плануємо. Це чоловік, який веде інших людей вперед, мені ініціативний. Він має бути ініціативний, чесний. Напевно, людина, яка молода і в чомусь лідирує. По-перше, повинен бути активним. Відповідати громадським питанням. Чи в курсі ви, що з наступного тижня у вашому інституті буде проводитись така школа, чи берете в ній участь, чому, якщо ні? Школа молодого активу, називається вона «Прояв». Я там теж буду приймати участь. Я входжу у 18 дівчаток. Чи хотів би ти відвідати школу молодого лідера, якщо так, яких би знань там набути? Звичайно, хотів би насамперед. Якщо була б така школа, то відповідно там повинні були проводитися якісь такі, запроваджуватися якісь соціальні проекти і відповідно в цьому рости і працювати надалі. А хто такий молодий лідер? Молодий лідер? Лідер – це особа, яка першість є його кредо. Лідер – це, значить, людина, яка вважає і хоче себе бачити першим у різних справах. Є цікавішим у мені цей напрямок. Інформаційний вакуум, за словами головної організаторки школи, дійсно існує. Але цілком закономірно. Це новий формат.
Тому ми передбачаємо протягом цього року побачити його переваги, можливо, виявити якісь суперечності, які виправимо в наступні роки. Тому, ну, звичайно, що в цьому році ми будемо максимальну увагу йому приділяти, оскільки це тільки йде обкатка формату. Учасницями відібрані 18 чарівних дівчат різних курсів. Так сталося, на жаль, чомусь наше панство чоловічої статі виявилось не настільки вмотивованим, хоча, звичайно, були і претенденти, яким ми порадили ось наступний рік відшукати позиції для мотивації і участі в цій школі. Навіть з огляду на те, що усі учасники школи виявилися представницями прекрасної половини людства, питання були не лише дівочі. Віко, скажи, будь ласка, ти вже брала участь в одному з дуже масштабних проєктів, який організувала профспілкова організація університету педагогічного. Чи відчула ти себе після того, як перемогла в міс інститут, більш цілеспрямованою, більш впевненою в собі? Чи знайшла в себе якісь лідерські якості і, можливо, саме тому прийшла на цю школу, чи я помиляюсь? Да, конечно, после участия в конкурсе мисс КПИ я стала, ну, на чуточку уверенней. Я сомневалась в себе, но мои сомнения превзошли, и я все-таки достигла этого результата. Спасибо большое. Конечно, я не одна, мне помогали, поэтому да, пришла я сюда, потому что поняла, что я могу. Вот. Главное, стимул к чему-то стремиться, расти, поэтому я здесь. Через три тижні, що б хотіла для себе конкретно сказати, ось цьому мене навчили, ось це тепер я знаю, і з цим тепер я далі вчитимусь і реалізовуватиму якісь проекти. Дізналася про цю школу я через одного з організаторів цієї школи, Людмила Петрівна. Через три тижні сподіваюся, що з мене вийде хоч якийсь лідер, який... Ну, не хоч якийсь, а людина, яка буде більш впевнена в собі і буде допомагати своєму факультету впроваджувати якісь корисні справи. Що найбільш цікаво тобі почути, з ким познайомитись? Ну, это такой вопрос. Все интересно, абсолютно интересно. И те лекции, которые будут говорить, интересно, о чем будут говорить в первую очередь. Конкретно, что хотелось бы почути, чему научиться? Ну, хотелось бы услышать вообще, как бы, вот я на первом курсе учусь, и для меня интересно абсолютно. Мне не влаштовує відповідь вообще, як для майбутнього лідера. Что конкретно? Конкретно, ну, лично меня интересует вот ораторское мистецтво. Заинтересовали меня такой вариант, как вот радиостанция, на которой тоже будут в основном выдвигаться вопросы ораторского мастерства. Який проект хотілося б втілити по завершенню школи? Насчет проектов, наверное, еще не скажу, потому что вот только будет это будет проект, во-первых, совместный. И... Яка тематика? Ну, тематика непосредственно социального вопроса, что-то такое вот глобальное. Наверняка это будет связано со студенческой жизнью. Чи вважаєш ти, що серед вас може виникнути якась конкуренція, адже вас винятково 18 дівчат? Конкуренція, звичайно, буде, я на це розраховую, але мені здається, школа створить такі умови, коли кожна знайде своє місце, але за те, щоб здобути кращі знання, конкуренція повинна завжди існувати, і я вважаю, що це гарне явище в сучасному суспільстві. Ти вже людина, яка знається на дівочій конкуренції, чи буде на вашій школі така? Еще я не знаю, конечно, девочек, мы с ними так очень познакомились, мало еще общались, поэтому не могу сказать на данный момент, но думаю, в девичьей компании, конечно, это присуще всегда, поэтому это не страшно, можно подружиться, найти какой-то компромисс и все будет хорошо. Чи буде це корисно для вас, якщо виникнуть якісь такі проблемні ситуації, якісь суперечки між вами? Ну, конечно. Они в любом случае будут, потому что мы будем работать над проектами, мы будем работать в группах. Мы все лидеры, все хотим быть лучше, показать, что кто умеет. Ну, я думаю, мы справимся, и это нам пойдет в плюс, конечно. Представники чоловічої частини організаторів школи лідерства запевняють, їм вже є чим і ким пишатись. Ми почули про ініціативу нашої первинної профспілкової організації щодо організації такої школи. Наш факультет, ну, з зацікавленістю відреагував на таку ініціативу, тим більше, що на нашому факультеті є, ну, весь необхідний кадровий потенціал для забезпечення даної школи фаховими тренерами і людьми, які розуміються на питаннях лідерства.
лідерства, як з психологічної точки зору, так і соціальної. Лідери сучасності, ну, я думаю, саме суспільство визначає лідерів, і з часом їх роль зростає. Да, лідери бувають, ну, такі перманентні, які з'являються, зникають, про них швидко забувають. А ті лідери, які чий авторитет з часом збільшується, я думаю, таких лідерів всі знають. Якщо знаєте, що порадити дівочому товариству учасниць школи, ласкаво просимо. Обов'язково перекажемо, адже маємо честь бути запрошеними не лише в якості журналістів, а й матимемо спікерське слово. Не пропустіть цього у наступних випусках. Спостерігати за процесом навчання разом буде цікавіше. А зараз пропонуємо дізнатись новини українського студентства. У флешці огляд інтернет-видань, що також не припиняють дотримуватись девізу нашої програми. Поки Криворізька студентська спільнота чекає на особистий візит президента Української асоціації студ самоврядування, який відбудеться вже наступного тижня, сайт асоціації запрошує обговорити соціально-благодійну діяльність студентів та їх об'єднань 12 листопада у Києві. Реєстраційну форму для участі у заході необхідно заповнити до 10 листопада. Петпреса повідомляє, студентів Дніпропетровщини озброять навичками кар'єрного зросту. Заходи відбуватимуться за ініціативи Дніпропетровської молодіжної ради. За словами Сергія Кривогуза, голови Дніпропетровської обласної молодіжної ради при облдержадміністрації, експеримент проведуть у Дніпропетровську. Згодом до такої практики долучатимуть інші міста області. Абітурієнти та їх батьки на сайті petpresa.com.ua зможуть знайти чимало інформації про зовнішнє незалежне оцінювання. Журналісти сайту освіта.org.ua повідомляють про щорічний конкурс української прози. Цього року він присвячений 200-річчю Кобзаря. Роботи прийматимуться до 15 січня 2013 року. Журналісти сайту «Право Today» пишуть, за образу товариша у соцмережах можуть засудити. Принаймні, так сталося у Москві. Подробиці читайте в інтернеті самі ж, будьте уважними до своїх слів. З молодіжними програмами цього тижня знайомлять на пункт «com.ua». Чи може пересічний український студент дозволити собі поїхати за кордон? Відповідь на запитання читайте в мережі інтернет. Відкриваємо нові можливості разом. Українська мережа євроклубів продовжує знайомити широку громадськість зі своїми випускниками. Цього тижня читайте історії учнів та студентів Львова, Кіровограда та інших міст країни. Всеукраїнська студентська рада при Міністерстві освіти і науки, молоді та спорту України рясніє новинами про свою діяльність. Заступник голови ВСР Ростислав Рижков взяв участь в інформаційному дні програми «Еразмус+» для країн Східного партнерства, який відбувся у Каунасі. Більше про події ради читайте на офіційному сайті. Інтернет-портал Європейського молодіжного парламенту для тих, хто гарно вчився в школі і добре знає англійську мову, розповість чимало новин про крайні проекти. Цього тижня, окрім інформації на сайті, ми отримали приємний сюрприз – відеозвернення президента ЄМП. Доброго дня, мене звати Анна Сапурненко, і я є президентом Міжнародної молодіжної громадської організації Європейський молодіжний парламент України, або англійською мовою European Youth Parliament Ukraine. Європейський молодіжний парламент України – це один з 36 національних комітетів, які діє на теренах Європи, який займається пропагандуванням європейської інтеграції, європейських цінностей і взагалі є освітнім проєктом, який заохочує молодих людей віком від 16 до, принципу, не обмежено, немає сильного обмеження, але здебільшого це 22-25 років молодих людей долучатися до наших рядів і створювати своє майбутнє, майбутнє країни разом. Що членство в організації може дати молодій людині, молодому українцю, це починаючи від банальних речей, знайти друзів, навчитися чомусь, покращити знання англійською мовою, тому що вся діяльність відбувається англійською мовою, це є офіційною мовою організацією. Продовжуючи цим, що це шалена змога подорожувати не тільки Україною, але й країнами Європи. Кривий Ріг з 2007 року дуже активно пропагандує діяльність ЄМП України. Неодноразово організовувалися заходи в цьому місці, і також це один з найактивніших, одне з найактивніших міст в рамках кожного всеукраїнського туру «Інтерел». В цьому році пройшов четвертий такий всеукраїнський тур, де, власне, відгуки і іноземців, і українців були дуже позитивними. Ши-ши.
Якщо ви маєте ще більше студентських новин, не забувайте сповіщати про них нашу команду і вже згодом матимете нагоду зателефонувати друзям і похизуватись своєю медійністю. На сьогодні це все, про що хотілося поговорити. Раді читати ваші відгуки та рекомендації. Тільки зі студією регулярно ви зможете бути в епіцентрі молодіжного життя.